наші України, славні доньки і сини. Сьогодні КВН у місті. Вітаю учасників Лубни! Раді вітати вас на традиційному 6-му всеукраїнському фестивалі дитячих та юнацьких команд КВН «Первосміль-2018». Сьогодні в Лубнах справжнє свято гумору. Тож зустрічаємо кращі шкільні команди КВН України! Гучно, гучно, друзі! Із учасниками фестивалю команда КВН «Тузи» міста Лубни, ваші области. Вітаміну місто Боярка, Київська область. Кадри славого народу Тернопіль. Інші діти місто Рівне. Любовний Маріуполь, місто Маріуполь. Кадри Лубни. Сумська область. Бонжур, Шишаки, Полтавська область. Орські діти, Чорнова, Черкаська область. Недорослі, місто Одеса. Ось вони найяскравіші команди, шкільні команди КВН України. Ще раз, друзі, аплодисменти. Що ж триває всеукраїнський фестиваль «Первосміль», який організований Асоціацією КВН України. Можна поаплодувати. Управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської обласної державної адміністрації. Управлінням культури та мистецтв Лубенської міської ради. Управлінням освіти виконавчого комітету Лубенської міської ради. Відділом сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Лубенської міської ради. Та за особистої підтримки Лубенського міського голови Олександра Грицаєнка. І у нас сьогодні дуже кваліфікована суддівська колегія. З радістю їх ще раз називаю. Отже, головний редактор Асоціації КВН України Ігор Урбанський. Виконавчий директор Асоціації КВН України Володимир Виховський. Заступник директора Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді Олександр Рець. Клубу інтелектуальної творчості «Еродит» Олександр Іващенко. Та легендарний капітан команд КВН ДПІ «Дрім Тім» збірної СНД, президент Асоціації КВН України професор Михайло Аграна. Дорогі друзі, а зараз у всіх вас є унікальна нагода просто розслабитись, отримати задоволення від виступу кращих команд КВН України. Адже зараз ми розпочинаємо гала-концерт всеукраїнського фестивалю команд КВН «Первосміль». Але у нас буде не просто гала-концерт, а ще і окрема номінація. Сьогодні визначається кубок подяка за посмішку мера. І я з радістю запрошую відкрити гала-концерт міського голову міста Лубни Олександра Петровича Грицаєнка. Ваші аплодисменти. Михайло Ароновичу, вітаю вас, вашу команду в місті Лубни, наші учасники, дорогі діти. Ви вже підросли за ці 6 років, багато з вас приходили сюди, приїжджали такими маленькими разом з своїми батьками. Зараз вже ви дорослі. Я вітаю зал і глядачів, і тих, хто готував команди, і тих, хто їх підтримував, і всіх тих, хто сьогодні з насолодою переглядав першу частину, коли змагались команди. А зараз, я думаю, що із задоволенням переглянемо і другу частину, де будуть показувати кращі номери.
зі святом КБН, зі святом асоціації. Дякую, Олександре Григоровичу. Просимо займати почесне місце в глядацькій залі. Дорогі друзі, ну і розпочинаємо, звісно, гала-концерт традиційним гімном фестивалю «Первосміх». Вітайте, будь ласка, виконавці школи мистецтва. Ну і, звісно, команда допомагає. Командам вдалих виступів, будемо їх підтримувати якнайкраще. Ну і що, ще раз команда великого успіху! Дякую! Аплодисменти, запрошуємо за лаштунки! Ну що ж, дорогі друзі, хочеться сказати, що команди, які сьогодні виступають, досить досвідчені, і у кожної з них є безліч цікавих номерів, які вони готові вам продемонструвати. Для тих глядачів, які були на першій грі фестивалю «Первосміх», хочемо порадувати вас, що команди, які сьогодні виступатимуть, не будуть показувати номера, які були в рамках конкурсної програми. Тобто все нове, все чудове і все найкраще. Отже, розпочинаємо гала-концерт. І з радістю запрошую його відкрити команду господарів, команду досвідчену, прекрасно неодноразових призерів і переможців всеукраїнських та обласних конкурсів КВН. Вітайте, будь ласка, команду загальноосвітньої школи номер 1 міста Лубни «Кадри». Стоять!
Також чекаєш? Так. Так, а може пішли разом? Та ні, ти стрьомний. Пацани, я на вулиці. Зустріч однокласників через 10 років. Ксюха, привіт! Привіт, Арсен! Та не Арсен я! Пам'ятаєш, як ми з тобою після уроків за школу бігали? Ваня! Та який же ж Ваня? Придумала! Згадай, як ми з тобою на другому поверсі на лаверці обнімались. Як я могла забути? Даня! Та не туди опячеш! Який Даня? Невже ти не пам'ятаєш наш перший поцілунок за акваріумом? А я дивлюсь, ти не ти, Антон! Та не Антон я! Андрюха! А, так це за тим акваріумом. А тепер трошки музички! Поквапився. Всім стояти! Це пограбування! Піднімайте руки вгору! Давай сюди всі свої гроші! Ну дай гроші! Ну будь ласка! Ну блін, а де щось не так! Фестивалю «Первосміх», і зараз на сцену вийдуть наші гості, які прибули із Донбасу. Отже, вітайте, будь ласка, володарів суперкубку, мера міста Маріуполь 2018 року, володарів третього місця на фестивалі «Жарт птиця» 2017 року, влюбленої в Маріуполь, звісно ж, місто Маріуполь. В команде одни девочки, поэтому нас беспокоят женские проблемы. У Кати Кукурузкиной лопаются прыщи, когда та загорает на солнце. А у нас маленькие девочки пародируют своих старших сестер.
Слышь, мала, у меня вчера пахан сучки сигареты нашел. И чё? Ну так сначала потерял, потом нашел. А, не мочи. Слышь, мала, а я вчера малому засос выставила. И чё? Ну так, может, деду маму что на глаза сдали, а не за упокой ставить. А, не мочи. Слышь, мала, а нам вчера прививки делали. И чё? Ну так прививки на реакцию манту были. А, ну ты не мочи. Слышь, мала, а нам вчера горячую воду отключили. И чё? Я песни Макса Барских поставила. Таких откадр соседям хватило. Парень, который учился целоваться на розетках, какой-то замкнутый. Пальцы решают, кто из них самый главный. Большой, указательный, средний, безымянный и мизинец. Я самый главный, потому что я просто класс. Безголовый, а почему ты? Сиди, у нас воспитанная рука, за рамки цензуры не выходит. Я самый опытный, я прошел через огонь, воду и нос. А я через ухо и ничего. Главное здесь я. Вы одинаковые, а я другой. То, что ты черный, еще не означает, что все остальные толерантные. Главнее всех я, потому что я богаче всех. Да сиди ты, у тебя даже имени нет. А то, что тебя орнитолог окольцевал, еще ничего не значит. И вообще, он хотел его назад забрать, но мы потолстели. А еще я могу путь указывать. Я тоже. Хотите, могут покажу. Ну, и кто теперь из нас главный? Остановись! Ребята, мы же единая команда, одна рука. Поэтому, внимание, сейчас будет просто класс. Мы очень любим свой город и хотели о нем немножечко рассказать. Внимание на экран. Команда висловлює щиру подяку спонсору команди, найкращому українському інтернет-провайдеру Trinity. Можна поаплодувати. Серед учасників фестивалю «Первосніг» є команди з дуже добрими і давніми кивенівськими традиціями. І от саме про таку рівненську команду зараз піде мова. Команда існує з 2009 року. За цей час багато перемог, успіхів. І саме зараз, сьогодні, вони дебютують новим складом. Отже, дорогі друзі, підтримайте якнайкраще команду Рівненської школи-ліцею НВК номер 2 «Інші діти». We'll be right back.
Ось у тебе, Настя, що цікавого? Ось у мене айфон 9. Настя, 6. Настя, Samsung. Так? А як ти думаєш, чи моє обличчя не сприймає? Свиш-свиш-свиш. Всім привіт! А я Блогерша Настя, і я теж навчаюся в НВК-2, і мені теж немає чим зайнятися. А я би хотіла вибачитись перед нашими фанатами з те, що ми так пізно з'явилися у вашому житті, а зараз ми вам покажемо мініатюрочку «Міхом на батуті». Михайло, стрибни. А ви зорвано хто? Я хто? Я ваш рогнати! Продавчиня цілодобового супермаркету? Збираємо на ремонт. Класу? Ні, С-класу. Я вчора впала на депутатський джип. Яка незвичайна подія. На всій країні життя вчителів. Незвичайна подія. Любі друзі, давайте підтримувати вчителів з української мови. Хто скільки може. Дістали по дві аркуші, запишемо тему контрольної роботи. Софія Владимирівна, там школа горить, ну за що ж тобі жать? Назар, українською. Софія Владимирівна, ну що ви говорите? Сейчас потолок, руки, всім хана, біжать надо. Назар, державною мовою. Софія Володимирівна! Вчитель фізичного виховання полив, кинув недопалок, і вся школа загорілася. Нам треба швидко евакуюватися. Та чого ж ти мовчиш? Валимо отсюда! А ми переносимося у шкільне подвір'я, розборки директора та завуча. Якщо я встану, то тися. А якщо я встану, то ти сядеш. А якщо я встану, то ти сядеш. А якщо я встану, то ти сядеш. Стоп! Скажіть, будь ласка, а гойдалка скоро звільниться? Спеціально на вашому фестивалі ми підготували візуальний номер. Інтелект 5 класу, інтелект 11. Класу, тому що інтелекту 5 класу ще рости і розвиватися, а інтелекту 11 класу вже все. Він тільки тримає усю школу на прузі. Дякую!
команди із міста Рівне, гучні обласки. Команда «Інші діти» висловлює щиру подяку директору школи-ліцею НВК номер 2 міста Рівного Наварному Андрію Ярославовичу за підтримку та розуміння. Ну що ж, продовжуємо наш гала-концерт. І зараз на сцену вийде досвідчена, прекрасна команда, яка представляє Сумську область. Отже, дорогі друзі, неодноразові переможці та призери фестивалів КВН та КВН ЮІР, переможці фестивалю «Жартися 2017», гарні діти, місто Ямпіль. Це гарні діти. А ви нікого не забули? Гучі гейн, гучі гейн, гучі гейн, гучі гейн, гучі гейн, гучі гейн, гучі гейн. Мабуть, постаріла. Так, і справді вже не та стала. Швидкість вже не та. Та я пожартував. Поліна, об'являй! Вигулюючи собак, потрібно уважніше за ними стежити. Тільки ж роботи з цією документацією, от ви ще пацієнти не заважали. Ну добре, наступний заходьте. Доброго дня, докторе! Я на перев'язку. Що ж це за люди пішли, самі собі подорожника перев'язати не можуть? Ну ви все ж таки професіонал у цій справі. От навіть не знаю, чи пишатися, чи ображатися. Ну добре, давайте. Свіженький. Як чудово, йой! Слухайте, може вам ліки виписати? Та ні, то все хімія. Я в школі більше труди любив. Так чому ви тоді до мене ходите? Ну ви все ж таки клятву Гіппократу давали, а він був видатним індійським божеством. Да, бач, ви історію також навчили. Та ні, я ж кажу, я до табуреточки стругаю там. Ну добре, ви йдіть, пов'язка зав'яне, приходьте. Наступний... Та я ж тільки запитати, докторе, я ж тільки запитати. Добре, що? Маєте 40 хвилин? Ой, чудово. По-перше, я з подякою у пакетику. О, пакетики я люблю. Мені це так і сказали, тому я вам ось тут пакетиків назбирала. Дякую. Наступний. Випадок на дискотеці. Що ж, мала? Давай потанцюємо. Мала, дивись, що я вмію. Ого! Чуєш ти? Ти моїй дівчині на ногу. Ти! Чуєш, мала, що там буйний какой-то, підляємо отсюда. Уявіть, літо, Одеса, спека. Хаможеться готовений для вас. Якщо вам допочав пісок в шезлонгах, і то вам допоможе повсякчас. Ви купіть у мене совок. Хочеш білий, а хочеш синій. І шезлонгу вітать пісок в совок, а совка викидать пісок в пісок. Повторіть ще ще разок. Краще, щоб послідовні знати. І шезлонгу вітать пісок в совок, а совка викидать пісок в пісок.
Я на пляже торгую, ощипал, сотни тысяч янок здесь повидал. Я понял, как Карл Маркс когда-то сказал, что я здесь свой капитал. Ты купи у меня носок, а купишь 9 подарок слива. Ты купи у меня носок, чтобы боссы тут не ходила. Не ходи плавать без носок, не хочу, чтобы ты простыла. Я готов целовать песок, чтобы ты мой товар купила. Ви не пийте, не пийте, люди зборі, якщо навіть змучить Прага вас. Ви ідіть сюди, вставайте в чергу і купуйте найсмачніший квас. Напишу, що за квасок, відбиваєш клієнтів мила. Я засуну твій квас на сок, щоб більше тут не ходила. Відбирає ваш кузовок, а з води молотків не чути. Але щоб у світ не зажити, треба людям корисним бути. З вами була команда КВН «Гарні діти». З нами гарніше! Гарні діти Ямбіль! Подякуємо за дуже прекрасний виступ. Команда КВН «Гарні діти» міста Ямпіль Сумської області висловлює щиру подяку народному депутату України Андрію Леонідовичу Деркачу. Продовжується наш галоконцерт, і зараз на сцену вийдуть ще одні ваші земляки. Команда, яка представляє Шишацьку обласну гімназію-інтернат для обдарованих дітей. Дворазовий переможець обласного конкурсу шкільних команд КВН Полтавської області 2017 та 2018 років. Бонжур на сцені, вітайте! Вас вітає команда КВН Бонжур і отож випадок. Сім'ї фізрука. Сіла, стала, сіла, стала, стала, сіла, стоп! Отак досі держи та антенну, бо я той футбол з родини дивлюся. Хлопець, який взагалі не вміє хвастатися. Он бачиш? Бош, калюжі. Бачу. Мій батя. Тест драйв нової Таврії. Чули, пацани, а це нормально, що задок і передок машина отдельно приїхала. Боксер гуляє зі своєю дівчиною. Ну що, тобі понравилось? Да. Понравилось. Це я називаю удар під дих. Пішли ще лося покажу. Зоопарк? Так, зоопарк. Дуже наглий хлопчик на Шишацькому вокзалі. Добрий день, дівушка! Здрасті! А подержіть, пожалуйста, сумочку, я по білет скажу, хорошо, да? А, ні, ти мене обманеш. Так, значить, давай сюди сумку, держи гроші і іди мені по білет швидко. Стій! Сюди! Ти, звичайно, не циганка? Чого ти думав, що зі своїм? Значить, давай сюди гроші, держи сумку, і що я буду білет купляти. Хлопець привів дівчину знайомитись з батьками. Пап, мам, це Юля, і вона каже, що буде жити з нами.
синок Аделена. Аделена Юля не каже. З настанням весни в парку можна зустріти такі пари. Юр, нам не з тебе розстатися. Та ну чого? Ну хоча б через це. Ні, ну ти помниш, нам же психолог казав. Треба щось міняти, другом друга оттихнуть. Да-да, я так і казала. Хлопчик і дівчинка пішли в кіно. Давайте послухаємо їхні думки. Боже, зачем я вділа це плаття? Воно мене повнить. Так, білет в кіно 50 гривень. Попкорн 30 гривень. Таксі 70 гривень. Ну нічого собі, вона на мене тратиться. Навірно, любить. Коли діти лягають спати, просинається мафія, батьки перевіряють кармани. Що він заснув? Давай перевіряй, давай. Так, давай. Заточка, кастет, ножик, сигарети. О, сигарети! Він, навірно, курить. Ну чого, давай дальше. Давай. Та що ти? Що подарили дитині з тим і ходить, ну? Люди діляться на два типи. Ті, що займаються спортом, і товстенькі. Дивимось. Алло, це доставка їжі? Значить так, мені 4 піци, 8 гамбургерів і 3 великі картошки фрі. Записуйте адрес. Аквапарк джунглі. Третя труба справа. Значить, тут система буде така. Ви мені заказ скинете, а я вам гроші вниз відправлю. Жду. Випадок в звичайному шишацькому дворі. Холодный ветер зажжем, усилился стократно. Все говорит об одном, что нет пути обратно. Холодный ветер зажжем, усилился стократно. Все говорит об одном, что нет пути обратно. Холодный ветер с дождем усилился стократно. Все говорит об одном, что нет пути. Да что такое? Не сидеть на холодном! Сказать спасибо и піти. Спасибо. Та ладно, шутим, шутим, наша пісня є. КВН ми любимо грати, дарувати радість всім, заряджати позитивом. Тож підтримай не усім, ми і команда, і шишак. І приїхали зривати, телефон на кожен з нами забуває позитив. Всі почнуть вітатися французькою. Бонжур! Дорогі друзі, команда КВН «Бонжур» висловляє щиру подяку директору Шишацької обласної гімназії-інтернату для обдарованих дітей СМТ Шишаки Полтавської області Діденко Надії Іванівні.
Ну що ж, гала-концерт фестивалю «Первосміх» триває. І хочеться зараз запросити з радістю на сцену команду із файного міста Тернопіль. Вітайте, будь ласка, кадри веселого народу! Кожен по-різному провів цей рік, а ось як ми дивимось. Красиво видихнув. Ну чого, корисно з'їздить в Таїланд. Ну а ми стартуємо! А в Тернополі буває і таке. Отож, урок фізкультури в церковно-приходській школі. А ну, діти, позлізали з канатів. Я сказав, позлізали з канатів. Тому 4 рази подивилась на Тернопіль. А ми переносимось у сім'ю кенгуру. А де дитино? Прикинь, він чи в штанах забув. А зараз випадок в автобусі. Я перепрошую, в якій стороні автомат? А вам в ту сторону? А в сільській школі діти взнають про закінчення уроків тільки після того, як корова з свіночком за вікном пройдеться. Уявіть собі, барабанщик змінив професію. Суд іде. А зараз випадок у бідній сім'ї. Коханий, то ти? Та я, то я, то я. Купи собі щось. Чим старшою стає дочка Стаса Михайлова, тим більше вона його любить. Нещодавно пограбували, ну, дуже, дуже багатий банк. Всім стояти! Це пограбування! Наступний! Уявіть собі, син прийшов з дискотеки. Синку, виключатель ось там. Ну, а ми переносимося в часі назад. Отож, естафета Ice Bucket Challenge. Що стоїш? Що дивишся? Лей давай! Вона ж холодна. І що ж холодна? Ми такою цілу весну мились, лей! Я директор котельні номер 6. Юрій Богданович. Передаю естафету директору котельні номер 7. Олегу Михайловичу. Прості, братан! Команда, зібрались. Я хочу знати правду. Ось в мене є лялька Вуду. Тому я перевірю вас на чистоту. І так, хто вчора читав мій щоденник?
І останнє питання, яке мене хвилює найбільше. Хто цілувався з моїм хлопцем? З якого ти куточку країни? Адже ми одна сім'я, одна єдина Україна. Слава Україні! Кадри веселого народу, місто Тернопіль. Команда висловлює подяку директору та педагогічному колективу Тернопільського правового ліцею номер 2, а також заступнику мера міста Тернопіль Безюрі Леоніду Олексійовичу. Продовжується гала-концерт, дорогі друзі, і зараз хочеться знов-таки звернути увагу на команди, які мають дуже прекрасну історію. Команда, яка вийде зараз на сцену, їй налічується вже 22 роки, уявляєте собі? Навіть деяким учасникам команди нема скільки. Прекрасні традиції має ця команда, вони є переможцями обласних та всеукраїнських змагань КВН. Представляють Боярський навчально-виховний комплекс колегіум загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Команда КВН «Вітаміни», вітайте, будь ласка. Раз, раз. Всім відомо, що фінал Ліги Чемпіонів відбудеться в Україні. Тож Київ – стадіон Олімпійський. Литовец. Да ладно. Так, а у нас
традиційний розіграш поля. Отже, матч розпочався, і атакує команда оранжевих, але спрацьовує захист синіх. М'яч у Бокані, ну Бокані, викані! А спонсор нашої гри – Парімач. Парімач грають вони, а ти безробітний лаш. Так, отже, вдала подача, м'яч переходить до футболістів Шахтаря. Удар, штанга! Ой, а у нас заміна! Охрана, заміна! Так! Всі пам'ятають техніку безпеки. Зараз впускають Гармаша. Лягайте, хто може! Ой, а у нас когось травмовано. Як каже народна мудрість, Рональдо від воріт недалеко падає. Ти що? Лапка, розтяження, гематома. Покажи его, оправдай его, что решение твоего. По-любому кто-то из нас будет, по-любому с тобой буду я. Очень ждут на трибуне люди. Так пенальти или штрафной? Пенальти! И у нас пенальти, как кажут, не в бров, а в мяч. И у нас удар! Клітині у цьому світі. А у КВНу та футболу дуже багато чого спільного. Зокрема, глядачі чекають від них цікавих моментів. А тепер про деякі цікаві моменти з нашого фестивалю. Так команди зустрічають одна одну. А так команди пишуть «Ікспронт» о 5 годині ранку. А так команди виступають після «Ікспронту». Так зал реагує на наш виступ. Сенді моя мама. А так команди танцюють на дискотеці після виступу. А так наші керівники танцюють після виступу. А так ми прощаємось з клубами. Вітаміни запрошує всіх на фінальний матч Ліги чемпіонів УЄФА, який відбудеться в травні в місті.
І що ж, друзі, продовжуємо далі, і вам буде приємно зустріти наступну команду, адже вона представляє Лубенську спеціалізовану школу перших років ступенів номер 6. Які вболівання, так? Да? Команді вже 2 роки, вони юні, талановиті, веселі. Словом, зустрічайте тузи місто Лубне. Мальовничому місті Лубни, на найзеленішій вулиці, у дивовижній школі живе найзвичайнісінька команда КВН. Тузи! І живуть вони там, як у казці, а в якій, давайте подивимось. Любий, ти одружишся зі мною? Так ти ж жаба! Так ми ж у касті. Ну так ти реально жаба. Два. Мама, я на осінньому балу зустрів попелюшку. Вона така гарна, я не міг відірвати від неї очей. Синку, навіщо тобі очі попелюшки? Ваша величність, як домовлялись, голова дракона. Слово короля – закон, рука принцеси. Як вам? Сподобалася собака Баскервілів? Дуже сподобалась, Холмсе. Так візьміть ще шматочок. От і казочкам кінець, а у нас побачення солодкої німецької парочки. Дізоне щайн, ліба і сир аліта, і хлібаті. Ді шметерлінки іст ес залі, ді... Сметерлінки! І хлібеті! Оу-оу-оу! Ви прослухали німецький варіант композиції «Стіль собачки». Як казала наша вчителька англійської мови Аріадна Карлівна, «Present perfect, past continuous» – це все добре, але вона знала і кращі часи. А якби Гітлер жив у наш час, він би дуже дивно зупиняв маршрутку. Оу, Entschuldigung, kommt nach Berlin? На Гавайдинці, пігових немає, пішки, дядю. Scheiße, wir müssen losgehen, das geht mir auf den Sack. Від батьку виховувала бабуся, тому вже у 7 років він навчився в'язати шкарпетки, в кріслі і ліпити вареники. Уявіть, ця бабуся прийшла до школи. Алло, та? Я зараз у школі, але збираюсь додому. Чуєш, зачекай, зараз наушники одягну. От тепер нормально чую. Хлопчику! Та-та. Не підскажеш, де тут кабінет директора? Що? Кажу, не підскажеш, де тут кабінет директора? Чуєш, говори голосніше, я тебе погано чую. Ти що, глухий? Зрозуміло. А що ти зараз робиш? Що я роблю? Кабінет директора шукаю. Чуєш, а давай куди-небудь сходимо, а затусім. Ти ж у мене класна. Гирло. Що? Що ти таке? Крига, рукопашний бій. На безліч запитань, а саме, ей, пацан, ти з якого району? Закурити є? І найпопулярніше запитання. Чу! А у наш час може трапитися і таке. Ану, пацан, давай, іди сюди. Давай, намалі мені квадрат на спині, давай. Добре, як скажеш. Ага. Тепер позначь клітинками 10 на 10, давай. Ага. А тепер познач літерами по горизонталі і цифрами по вертикалі. Давай. А тепер, будь ласкавий, почухай в клітинці D4. Як сказав Семюель Беккер, спочатку танцюй, а потім думай. Це природний порядок речей. До вашої уваги наша версія проєкту «Танцюй як можеш». Музика.
такое дерево. Я такое дерево. Я такое дерево. Такое дерево. Ты хочешь, чтобы я был как ель зеленый? Трумом. І Віталька став провідником. А у нас випадок на уроці. Марія Івановна, Марія Івановна! Що тобі, Петренко? Марія Івановна, можна вийти? Куди? Медпункт. Навіщо? Марія Івановна, мені погано. Чому тобі погано? Ви на мене сіли. Ой. Німецький письменник-романіст Вільгельм Раабе сказав: гумор – це рятувальний круг на хвилях життя. Тож давайте триматися за нього міцно! Команда КВН «Тузи», дякую адміністрації школи перших танків ступенів номер 6 і особі Деркач Лариси Анатоліївни, Коршак Тетяни Володимирівни, Нікул Юлії Васильівни, Таранець Альони Володимирівни та Бутніковій Валентини Ігорівни. Дорогі друзі, зараз на сцену вийде прекрасна команда із столиці гумору міста Одеси. Вітайте, будь ласка, володарів гран-прі фестивалю «Жарптиця», володарів Кубка мера міста Одеса, переможців відкритої міжнародної ліги «Зльот» Нідераслі, Одеса! «Недоросли» представляет, основана на реальных событиях. Ника, ну пойди с детками познакомься, я пока директора поищу. Привет, бродяги, а ну подвинься. Давай, рассказывай, что у вас здесь за кружки? Так, давай я тебя вначале научу. Давай, наша. Наша. Таня. Таня. Громко. Таня! Кстати, в последнее время в Украине все больше мальчиков пытается откосить от Нарнии. А, ну ты же девочка, для тебя есть кружок художественной вышивки. У меня младшая сестра туда ходит. Они вчера звезду Давида крестиком вышивали. Ну, если не интересно, есть еще фотокружок. Но там сплошной негатив. А это что за пьеро? А это наш Никита. Он вокалист, только у него сейчас тяжелое время. Его на вокал младшая сестра водит. Я сестра, не сплю 7 лет, и у меня под глазами мешки. Так бывает, когда живешь с братом. Я сестра, стояли раньше рядом горшки, а теперь наша жизнь стала адом. Йо-йо-йо, мать орет, да наши мозги демонада. Эти вещи за братом великоваты, но маловато у папы зарплата. Я сестра, вокруг компьютерные звуки войны, я устал от этих угол, нету покоя. Я сестра, мне приемы карате не нужны, я герой. Вы видели такого героя? I'm sister, I'm brother, it's brother, it's brother. Тебе-то ты! Торт! А это наши балерины. Они в еду.
играют. А, значит, есть еще и астрономический кружок. Вот ты по знаку зодиака кто? Весы. Как-то нехорошо получилось. Я сейчас вообще не успокоится. Команді не доросли. А команда із міста Одеси в свою чергу висловлює щиру подяку батькам учасників команд та учасників команди, а також меру міста Одеси Труханову Геннадію Леонідовичу. Ну а зараз
подяка від імені всіх команд, які беруть участь у фестивалі. Особлива подяка і оргкомітету фестивалю «Первосміх» і всіх команд готелю «Лубни» в особі Володимира Андрійовича та Тамари Васильівни Олексієнко. Подякуємо за прекрасне, комфортне населення. Ну що, дорогі друзі, завершується гала-концерт, але попереду ще буде у нас церемонія нагородження, дуже цікава. Завершується гала-концерт виступом команди, яка представляє Чорнобаївський районний будинок культури. Вітайте, будь ласка, дорослі діти, Чорнобай! Весною бігала в Польщу на заробітки і завагітніла. Тепер кошенята замість того, щоб викашлювати шерсть, випшекують. Чорнобайська школа КВН «Далекий натяк» імені Андрія Купчина представляє рицарів стилю куметне «Каламуряча». Я лицар круглого столу, їм перша, друга, третя і так по кругу. Я картавий рицар, король Артур Бранденбурзький. Моя бойова фішка ріжу слух дикцією. Мій спонсор конференціє Рудольф Рамольдович Рембрандт. Рудольф Рамольдович Рембрандт. Корпоративи, дні народження, хрестини, розводи недорого. І розпочинає наш турнір найпопулярніший хіт всіх школярів. Небезпечно. Отож прислів'я. Сопляний горобець вилетить, ти спіймаєш. Випадок на Заводщині. Чуєш, річкою воняє. Та очисним. Та річкою. Та очисним. Не вгадав. Дуже практичний і занудний хлопець, дарує дівчині не рози, а насіння чорнобривців і майорів. У Чорнобаї свої романтичні традиції. Настя, я давно це хотів тобі сказати, але не насмілювався. Повичищай моїх свиней. Тонечка, я теж тобі маю в дечому признатися. У мене алергія на свиней! Що, на всіх? Та ні, тільки на таких, як ти! Мало хто знає, що циганські футболісти виходять на поле разом з чужими дітьми. Для того, щоб футбол був популярнішим, з'явився новий вид підтримки. Вас вітає Чорнобаївська школа чирлідерів, і зараз ми запалимо цей стадіон. Поїхали! Раз, два, раз, два, три, чотири. Стадіон ми полюбляєм, дядько дідів сват любив. Тільки прадіда немає, є причина, він запив. І ми продовжуємо, і зараз ми точно запалимо цей стадіон. Слухаємо! В інтернеті Вася й Оля, хтось читає казку, ох, всі нормальні на футболі, ти не тут.
нутилох. Чи можна поступити в інститут без плаття? Ой, безплатно. Оговорки і як це допомагає в житті. З вами я, Катя Осадчев. Сьогодні у нас в гостях і співець, і науковець, і роздовний женець. Зустрічайте, Вітька Ростовський! Привіт, тусовка! Давно не бачилась. Доброго вечора! Я знаю, що ви вмієте співати, а розкажіть про своє музичне минуле. Всі помнять мої хіти. Азовський, Центральний, Пшонка, Северний. Та меня никто не найдет. И, конечно же, песня про мій побег. Віті надо вийти? Та не, Віті надо вийти, це про мою другу амністію. А що у вас ще нового в житті? Недавно був в Кремлі на балу, пригласив мене на медляк Путін. А я йому кажу, Вовочка, я танцюю, Вовочка, я не танцюю, хватит улыбаться, мені нема чим за вас розчитатися. А в яких проєктах ви брали участь? Двічі сидів у журі шоу «Голос Вітя». Вийшов на сцену Скорпіонс і почав оце своє. Всі судді повернулись, я таки не повернувся. А чого? Бо нормальні пацани на свист наворачуються. Респект, клубне! Реклама на Чорнобаївському ТВ. Друже Анатолій, в мене є новий засіб, і тако найкращі крихітки Лубен стануть моїми. Олд Спайс, да, я на коні. Твій хіт, Бондуре. Олд Скул, братан, у тебе немає шансів. Дитячих команд приділяється несправедливо мало уваги. Тому саме для вас номер із нашим педагогом. Зустрічайте, Олена Анатоліївна. Підтримайте, друзі! ЗНО не вийшли, так просто не здаси. Тепер... в інститут, навіть якщо тобі далеко за 30, тобі все рівно треба здавати ЗНО. Давай, тьотя, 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 давай, тьотя, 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 тьотя. Ось і пухнуть, а пане, то вже не то. Це все ЗНО, це все ЗНО. Хто це? Та це Павлік Морозов, тільки що здав ЗНО. Це все ЗНО! Це все ЗНО! Ола Анатольна, сядьте, не списуйте у Павліка Морозова! Малий, дай списай. Держіть, діс, колега Вінніка, ідіть в баню. Тобто? Жінки за 40 полюбляють баню з Вінником. Мені до за 40 ще півроку. Олена Анатоліївна, ну не ображайтесь на нього. Коли тобі 11, то тобі що за 40, що за 30, все одно багато.
Чорнобай, як казки тітоньки сови. Поки там не побуваєш, реально віриш у добро. Команда «Дорослі діти», харизматичний досвід і дітський максималізм. Нам один в одного. Є чому повчитись. На водона. Що ж, дорогі друзі, дорослі діти завершували гала-концерт фестивалю «Первосміх-2018». І, дорогі друзі, саме зараз найголовніше, саме зараз ми дізнаємося, яка ж команда стала володарем спеціального призу від міського голови міста Лубни, а саме, хто отримує сьогодні кубок подяка за посмішку мера. А також, дорогі друзі, у нас церемонія нагородження переможців фестивалю «Первосміх-2018». І я з радістю запрошую для підведення підсумків всі команди фестивалю на нашу сцену. Гучно вітаємо їх, друзі! Дякуючи за виступи! Хочемо назвати організаторів 6-го Всеукраїнського фестивалю дитячих та юнацьких команд КВН «Первосміх-2018». Це Асоціація КВН України. Це управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської обласної державної адміністрації. Управління культури та мистецтва виконавчого комітету Лубенської міської ради, управління освіти виконавчого комітету Лубенської міської ради, відділ сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Лубенської міської ради. І, звісно ж, за особистої підтримки Лубенського міського голови Олександра Грицаєнка. Подякуємо! І зараз для підведення підсумків і, звісно ж, вручення нагород я з радістю запрошую на сцену міського голову міста Лубни Олександра Грицаєнка, начальника відділу сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Лубенської міської ради Світлану Скибу та президента Асоціації КВН України президента Михайла Аграната. Вітайте, будь ласка! Людям, які доклали дуже багато зусиль, гучні отиски. Команді подякуйте глядачам, ви вже неймовірні. Отже, дорогі друзі, саме та урочиста, довгоочікувана мить нагородження. Подяка за посмішку мера. Таку подяку отримує Левченко Даніїл. Команда КВН «Тузи» Лубни. Буєва Анастасія. Команда «Недорослів» Одеса. Кадри веселого народу – Тернопіль! Дунай Ніка! Аплодисменти прекрасні юні учасниці з Одеси! Курза Христина! Кадри веселого народу! Попенко Юрій!
давай. Людям, які допомагають робити виступи команді яскравішими. Равненко Андрій. Гарні діти. Антончук Назарій. Інші діти, Люда. На нашому фестивалі є номінація «Краща актриса». Диплом кращої актриси 6-го всеукраїнського фестивалю отримує Євич Вікторія. Дорослі діти, що так? А що пласка дівчата? Шумовська Анастасія. Вітайте, будь ласка! Просять ще раз повторити прізвище. Не почули прізвища. Суховецька Анастасія. Вітамінів з Борки. Грининко Дар'я. Кузенко. Гаврилюк Уляна. Кадр веселого народу Тернопіль. Чулкова Антоніна. Одеса, Мінрозвіт, самі ці актори та акторки роблять виступи команд дуже яскравими. Щиро з області кращим акторам, акторкам. Адже це нагорода для кожного учасника, який отримав диплом, дуже дорога серцю і його старання, підміщення. Продовжується церемонія нагородження. Нагороджується команда «Тузи», місто Лубни, дипломант всеукраїнського фестивалю. Переходимо до командних нагород і ще раз з області команді КВН «Тузи» – прекрасна команда з великим майбутнім. Звісно ж, ці фото теж дуже дорогі для кожного учасника. І вже сьогодні шукайте в Інстаграм. Побудуйте прекрасній команді від Сумської області. Гарні діти Ямпі. Продовжується нагородження. Диплом дипломанта отримує команда влюбленої в Маріуполь, місто Маріуполь. Ваші аплодисменти команді з Донбасу. Гучніше, друзі! Команді від Заходу України, кадри веселого народу Тернопіль.
Рівне! Місто Рівне! Ваші вітання! Юному колективу, який, мабуть, перші кроки на королівській сцені, але як прекрасно виступає, інші діти Рівне! Бронзовий призер фестивалю! Дипломом володаря третього місця 6-го всеукраїнського фестивалю дитячих та юнацьких команд «Перший сміт» є команда «Вітаміни» місто Боярка. Вітаємо шкільних бронзових призерів фестивалю «Вітаміни Боярка». Україна готова до прийняття фіналу Ліги чемпіонів. І це продемонструвала команда «Вітаміни» з Боярка. Продовжується нагородження призерів. Диплом володаря другого місця 6-го всеукраїнського фестивалю отримує команда «Кадри» міста. Срібні призери, «Кадри». Це музична школа номер 1 міста Рубль. Полтавська область. Гучніше. Команда заслуговує. Диплом 6-го всеукраїнського фестивалю дитячих та юнацьких команд «Перший сміт» отримує команда володар першого місця. Це команда «Недорослі» місто Одеса. Перше місце фестивалю «Перший сміт 2018. І це диплом в руках юної зірки. Володар гран-при 6-го всеукраїнського фестивалю дитячих та юнацьких команд «Перший сміт» є команда «Дорослі діти». Сьогодні отримує найвищу нагороду гран-при «Дорослі діти» Чорнобай. І, звісно ж, фото. Але, наскільки ми знаємо, у нас ще є особливі дипломи та відзнаки. Від міського голови, отже, з радістю, послухаємо. Дорогі друзі і глядачі учні команди, було дуже важко вибрати, кому ж віддати перевагу, тому що вже були визначені, як бачите, місця, які зайняли наші чудові команди з усіх куточків нашої прекрасної держави України. Але, ви знаєте, я хочу деякі команду, одну команду підтримати, тому що вони ще повинні набратися і творчої наснаги, і мужності, вміти перемогти і, безумовно, підрости. Це команда із міста Рівного. Інші діти! Інші діти! Спеціальна нагорода, яка звучить так. Група подяка за посмішку мера. Вітаємо команду, яку відвідав міський голова міста Лубни. І всі на ньому у їх світле майбутнє. Ну, а зараз, друзі, для закриття фестивалю «Перший сміт 2018 я запрошую президента Асоціації КВН України Михайла Арановича Агранята. Друзі, фестиваль, як і все добре
колись закінчиться і цей шостий фестиваль. Я дуже дякую глядачам, дуже дякую організаторам, особі Олександра Петровича Грицаєнка, і сподіваюсь, що ті емоції, які отримали ви і які отримали команди, вони будуть допомагати вам у повсякденному житті. Дуже дякую. Спасибо. Ну, друзі, звісно ж, саме зараз разом із командами ми виконуємо гімн всеукраїнського фестивалю команд КВН «Горбосміт». Вітайте, будь ласка, вихованців школи мистецтв. Спасибо.